Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому оживляєш, об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже, на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Сину Тимотею, всяке Боже створіння добре, і не слід нічого відкидати, коли його з подякою приймати. Бо воно освячується Словом Божим і молитвою. Як будеш це все братам пояснювати, будеш добрий слуга Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, який ти був завжди вірним. Щодо нечистих бабських байок їх вистерігайся. Правляйся в благочесті, бо тілесна вправа до дечого лише корисна, а благочестя до всього корисне. Бо має обітницю життя теперішнього і майбутнього. Пильнуй себе самого та навчання, дотримуйся цього. Бо робивши це, спасеш себе самого і тих, хто тебе слухає. Слухаючи пасторських послань апостола Павла, які супроводжують від цього тижня наш літургійний день, ми звертаємо увагу на поради, які апостол Павло, як пастир, дає своєму приятелеві, єпископу Тимотею, своєму другові, як правильно бути, або як правильно переживати те все, що прийняли, що ми прийняли через віру, що ми прийняли разом із Євангелієм, із Христом. В сьогоднішньому посланні бачимо, як апостол Павло запопадливо намагається ще раз привернути увагу Тимотеєві в цих порівняннях між фізичним життям, тобто фізичними вправами, які добрі для тіла, але каже благочестя, тобто побожне життя є добре для всього. Тобто воно заправляє все, навіть і фізичні вправи, навіть зовнішню працю, яку робимо. Власне, ця запопадливість апостола Павла продовжувати пояснювати і показувати, що у житті із Христом та наше щоденне життя немає різниці, немає поділів. Це є одне життя. І саме останні слова апостола Павла звертають на велику відповідальність. Каже, поки будеш так робити, тобто роздумувати над Божими речами, жити побожним життям, впроваджувати його в твоє життя, вести духовну боротьбу у твоєму житті, спасеш себе, але також спасеш тих, хто є поруч тебе. Тобто приведеш їх до себе. Сьогодні Христос також у Євангелії неначе нас перестерігає. Каже, спокуси прийдуть, вони приходять в щоденному житті. Тільки горе є тому, через кого вони приходять. Горе тому, хто є, власне, співпрацівником спокусника і злихим. Тому слова апостола Павла є наче перефразуванням слів Христа. Жий Христом, будь з Христом, тоді притягнеш будеш не тільки приятелем Господа і будеш його знати і з ним спілкуватися, але також до нього притягнеш і інших. І інші стануть також приятелями Господа і учнями Христа. І далі ще апостол Павло пояснює іншу функцію пастиря. Це і той, котрий пояснює. Той, який не боїться, не уникає роздумів, не уникає власне мислення, роздумувати, але той, який пояснює спільноті і так означає дивиться, спостерігає, оцінює,
і пояснює в спільноті, тому є добрим слугою Ісуса Христа, який насамперед кормить себе словами віри, Євангелії, які прийняв, тобто роздумує над словами віри, перебирає також добрі звичаї, ті, які є довкола, тобто ця добра наука, але вміє, власне, виходячи із цієї доброї науки, і слів віри, якими живиться, вміє робити добрі висновки і провадити свою спільноту в цих ситуаціях і в місцях, де перебуває, щоб там могла бути свідком доброї Христової Євангелії, благовістя. Господи Ісусе, коли страх нам каже закритися в собі і жити вірою тільки для себе, освітлювати світлом тільки себе самих і своє життя, допоможи нам знайти відвагу, щоб наше світло світило для всіх. І щоб усім ми могли проголосити, що Ти є нашим світлом, яке супроводжує нас і провадить у щоденному житті. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.